Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Reeds One». На оригінальній упаковці від компанії «Reeds One» має бути зазначений логотип компанії, назва даного гібриду, в нашому випадку це огірок «Корнішон Кантара». Також має бути вказано, що цей гібрид, назва культури та кількість насіння в упаковці. З іншої сторони упаковки обов'язково має бути зазначено, що це насіння прецизійне та має бути присутня голограма. Також має бути зазначено кількість насіння в упаковці, назва даної культури, насіння протруєне тірамом та вказане застереження щодо використання даного насіння. Нижче зазначено номер партії та інформація від постачальника на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.